Крістіні Агілері уже можна писати мемуари. Охочі почитати непросту історію її життя знайшлось би точно. Згадайте її розрив із Джорданом Братманом, який обговорювали не один місяць поспіль. А скільки каміння полетіло в зірку, коли її черговий альбом виявився провальним? А на додачу, через хвилювання вона сильно поправилась і стала об'єктом для насміхань журналістів. На щастя, інтерес до її творчості не згас, і особисте життя після розлучення Кріс теж зуміла влаштувати. Щоправда, і тут не обійшлось без проблем. Агілера разом із новим бойфрендом Меттью Радлером раз у раз потрапляли у скандальну хроніку. То співачку зафіксували сильно на підпитку, то разом із коханим їх затримала поліція через керування авто у нетверезому стані. Преса не вірила у довготривалість цих стосунків і пророкувала, що скоро пара розійдеться. Але цього не сталося. Навпаки, закохані дають усе менше тем для обговорення світським пліткарям, а лише приводи порадіти за них. На початку року Крістіна і Меттью оголосили про заручини, а вже незабаром радісно повідомили, що Агілера чекає на дитину. Зважаючи на цю обставину, парочка вирішила не хвапитись із весіллям, а відкласти на потім. Днями вони влаштували свято на честь майбутньої дитини. За даними ресурсів, це буде дівчинка. А тепер вирішили, що час взятись за підготовку до церемонії. За твердженнями джерела Life and Style, Агілера планує торжество наприкінці року. Вона не хоче бачити на власному святі журналістів і папарацці, тож зробить усе можливе, щоб непрохані гості не потрапили на святкування. Вона довго мовчала, і ось нарешті її прорвало. Подруга Кріса Брауна, Каруча Тран, заговорила про стосунки із зірковим бойфрендом. У недавньому інтерв'ю вона зі сльозами на очах розказала, як мучилась від постійної присутності Ріани у житті коханого. І якби тільки її. Фани співачки закидали її гнівними листами, погрозами, не давали проходу. Прихильники Рірі не давали їй дихати вільно. Вони переслідували Каруче по п'ятах, що вже й казати про папараці. Бідна дівчина не могла навіть спокійно вийти з будинку, аби придбати ранкову пресу. Що ж, схоже, і з цим покінчено раз і назавжди. Справа у тому, що інтерв'ю записували наперед. Хто ж знав, що у житті Тран відбудуться такі зміни? А все змінилось після того, як її коханий Кріс виклав на привселюдний огляд пікантне фото своєї пасії, на якому вона в самому лише спідньому. Такого від бойфренда дівчина не очікувала, і судячи з усього, це поставило крапку на її терпінні, і вони із Брауном розстались.